20 серпня підвели своєрідні підсумки роботи студентів-архітекторів, учасників другого заїзду «Сезам Поліклініка 2021». Тема одного з воркшопів – переосмислення ядерного туризму. Учасники працювали з місцевими жителями та місцевими туристичними представниками, щоб зрозуміти, як краще представити місто для туризму і як воно представлено зараз. В результаті роботи було відпрацьовано три основні теми, на яких будуються туристичні компанії Славутича. Це архітектура, культурні заходи і зв'язок з Чорнобилем. Проаналізувавши туристичні тенденції, учасники сфокусувалися на архітектурі та історії містобудування і дійшли думки, що Славутич є своєрідним Діснейлендом для архітекторів. Досліджуючи місто, їм вдалося віднайти основні елементи архітектури – різні текстури, скульптури, декоративні елементи, цікаві місця і створити своєрідний каталог. Результатом роботи стало нове життя, подароване колишній реєстратурі поліклініки, де можна було взяти листівку та друковані матеріали, брошури, каталог з основними туристично привабливими місцями міста. Наступна локація, на наш погляд, наймістичніша – кімната зі свічками та 16 предметами, знайденими в колишніх приміщеннях старої поліклініки, доповнена атмосферним світлом та незвичними звуками, що є результатом роботи одного з воркшопів, основна концепція якого – будівля поліклініки як живе тіло, живий організм. До проєкту учасники підійшли з точки зору анатомії. 16 елементів символізують душу будівлі, яка на даний момент мертва. І основна ціль – перевести поліклініку через призму цих предметів до потойбічного життя. Між білих простирадел, підсвічених червоним світлом, по досить вузенькому уявному коридору можна дістатися до наступного воркшопу, основна мета якого – зміцнити стосунки між парами, дати можливість освіжити свої почуття, надавши їм нових гострих відчуттів, вивести стосунки на новий духовний рівень. Адже в час пандемії, коли ми всі були фактично замкнені в своїх оселях, чимало сімейних пар втратили гострість відчуттів та близькість через постійну присутність один одного. За задумом авторів, пари мають провести тут ніч, і для них учасники воркшопу залишили відповідні інструкції. Учасники воркшопу під назвою «Грані архітектури» поставили перед собою питання, на що ж може вплинути архітектор та архітектура в житті містян. У пошуках відповіді молоді архітектори спілкувалися зі славутичанами, сподіваючись, що це допоможе. Учасники дізналися про містян, їх долі та життя в місті. Життєві історії цих людей настільки різні, що авторам проєкту було важко віднайти істину і зробити один єдиний висновок. Основна думка, якої дійшли учасники, це те, що архітектор може докласти максимум зусиль та жодним чином не може вплинути на дії та долі людей, які житимуть в місті. Бо кожен з містян сприйматиме по-різному те, що буде створено. На стінах воркшопу зібрані світлини людей, з якими вдалося поспілкуватися, їх основні думки та цитати. Продовженням об'єкту є кімната з камерою обскура, де на стінах транслюється зображення в реальному часі, що ніби символізує плин життя. Ще одна локація – золота кімната, створена в результаті досліджень студентів-архітекторів в рамках ще одного з воркшопів. Зібрала в собі ілюстрації, що символізують окремі куточки міста, пов'язані з різними місцями, кварталами та спорудами. Кожна з карток не лише яскраво розкриває характер місця, а й ілюструє його. Такими були напрацювання учасників другої сесії «Сезам Поліклініка 2021». А які проєкти вийдуть учасників заключного заїзду, дізнаємося вже зовсім скоро.